Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо шановних телеглядачів телеканалу «Суспільне Миколаїв Радіо», слухачів Українського радіо «Миколаїв». Транслюємо цю програму у прямому ефірі. Сьогодні 29 вересня на студійному годиннику, 17 година 20 хвилин. Шановні друзі, завтра, 30 вересня, в Україні відзначатимуть Всеукраїнський день бібліотек. І у цій програмі ми докладно поговоримо про те, яким чином бібліотеки можуть бути безпечними для відвідувачів та для співробітників під час пандемії COVID-19. До нашої студії сьогодні завітали директор Миколаївської обласної бібліотеки для дітей імені Лягіна Тетяна Жайворонок. Вітаю, пані Тетяно. І також сьогодні до студії завітала видавчиня, ініціаторка розробки комплексної міської програми Миколаєва з підтримки книговидання Ірина Гудим. Вітаю, Ірина Олександрівна. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, що змінилося в роботі вашої бібліотеки в умовах пандемії COVID-19? Доброго дня, шановні читачі, шановні слухачі і глядачі. Я хочу сказати, що, звичайно, пандемія, карантин дуже відобразилися на роботі бібліотек, взагалі бібліотек України, на роботі нашої бібліотеки, особливо в ті часи, коли ми були всі на карантині, не обслуговували читачів. І, звичайно, ми подумали, ми ж не хочемо бути вдалі від наших читачів. І ми перебудували свою роботу таким чином, що багато-багато проводили цікавих заходів в онлайні. В нашій бібліотеці є сайт, є 4 блоги, є сторінка в Фейсбуці, в Інстаграмі, є канал в Ютубі. І все це нам допомогло бути ближче до наших читачів, запрошуючи їх до участі, до читання книжок. Тих книжок, які в них були, до участі в різних конкурсах. 3 місяці, трошки менше, коли ми були закриті для читачів, було для нас дуже важкими, бо ми любимо наших читачів і завжди хотіли їх бачити. А вже з 1 червня, звичайно, ми обслуговуємо читачів з дотриманням всіх умов карантину, це і дезінфекція, це і скринінг температури, і, звичайно, дотримання соціальної дистанції. Ми також і книжки намагаємося дезінфікувати, а книг в нашій бібліотеці багато. От я хочу трошки розказати, як ми працювали в онлайні. Ми не розгубилися, провели багато цікавих заходів. Це були і еко-челенджі, і еко-мандрівки. І залучили до них не тільки саме через Фейсбук, в першу чергу через Фейсбук і через наші блоги. І залучили до них не тільки читачів нашої бібліотеки, а всіх читачів Миколаївської області, дітей, оскільки ми дитяча бібліотека. І я хочу сказати, що наші читачі, і не тільки ті, що читають в бібліотеках, з цікавістю відгукнулися на наші пропозиції і брали участь в різних наших заходах. Так, наприклад, коли ми проводили еко-челендж, то більше 50 робіт, відеоробіт були надіслані для розташування в наших соціальних мережах. Це діти, їх батьки брали в цьому участь. Ви знаєте, що кожного року бібліотеки міста Миколаєва проводять таку миколаївська книга, виставка миколаївських видавництв. От в цьому році ми також намагалися активно брати в цьому участь, але також онлайні. І презентували книгу «Жавлюща сила Ємігії», але також презентували через Фейсбук. Допросили авторів читати свої твори, видавців. І запросили також ті, хто складав ці збірки, також до виступу. Наші діти з задоволенням, ми бачимо по їх відгуках, по їх участі, щоб також задоволенням все це прослуховували. І так вийшло, що всі наші конкурси – це серед наших читачів, обласні конкурси – ми також в більшості проводили саме в онлайн-форматі. І хочу сказати, що сучасні діти сприймають цей формат з великим задоволенням, тому що для них це цікаво, для них це зрозуміло. Звичайно, ми в бібліотекарі перебудовуємося і беремо в цьому активну участь.
Ірина Олександрівна, розкажіть, будь ласка, про особливості роботи, в тому числі вашої роботи, під час організації онлайн-заходів. Тобто, зазначила Тетяна Анатоліївна, що ви організовували виставки книг, і в цьому році вперше ці виставки відбувалися в форматі онлайн. Да, было сначала немножко как-то вот мы переживали все, но потом на базе библиотеки имени Марка Лукича Кропивницкого мы сделали записи онлайн-выставки, и каждое издательство было представлено в широком формате. Мы рассказали о каждой книге, о каждой новинке, сделали триллеры, сделали несколько записей на Facebook, в YouTube. И поэтому многие наши читатели, поклонники издательства это отметили, и им даже понравилась такая форма подачи материала. Я хочу сказать, что за время того, что люди были привязаны дома, очень многие сидели на карантине, не выходили, мне удалось собрать 10 новых таких замечательных рукописей, которые в работе в издательстве, и мы их готовим как новые книги, ищем спонсоров, меценатов. Это уникальные, я вам должна сказать, проекты, но о них нужно говорить отдельно. Может быть, как-то мы проведем другую встречу, и я с каждым новым проектом вас познакомлю, потому что каждый из них очень уникален. А накануне праздника я очень хочу поблагодарить всех библиотекарей. Ну, во-первых, библиотекари научили меня в 4-летнем возрасте читать. В том доме, в котором я жила, находилась детская библиотека на первом этаже. И я в садик не ходила, сбежала из садика, не хотела, такая асоциальная была. Вот. Я ходила в библиотеку, и мне очень нравились какие-то определенные книги, мне их давали, я их помню даже, как они назывались, мне их давали смотреть. И вот это вот такой поиск ребенка чего-то, что вот, меня поражала атмосфера библиотеки. И библиотекари просто меня за лето научили читать. Родители с удивлением узнали о том, что я читаю бегло. Через 3 месяца. Поэтому я хочу сказать, потому что на плечах этих людей сейчас лежит тяжелое бремя. Книга становится недоступным материалом, книга становится дорогой, книга становится элитным продуктом. И поэтому наполнение библиотек как никогда очень важно для того, чтобы библиотеки существовали. Я вам желаю долгой, продуктивной, творческой жизни каждой библиотеки, потому что закрытие какой-то библиотеки – это потеря имиджа, это потеря каких-то очень важных человеческих ценностей, на которые мы все время опирались. Поэтому я желаю библиотекам процветания, новых форм, мы будем двигаться к новым каким-то изобретениям, формам, улучшениям имиджа и оснащения библиотек. Но библиотека должна быть, она должна быть доступной. Это очень важный аспект идеологической составляющей любой страны. Можемо послухати телефонний коментар пана Костянтина Картузова, який очолює обласну бібліотечну асоціацію. Чи можемо послухати? Так. Так, пане Костянтине, вітаємо вас. Гості нашої студії – пані Тетяна Жай-Воронок, директорка бібліотеки імені Лягіна, і видавчиня Ірина Гудим, говорять про те, якою є нині роль бібліотек, в тому числі під час пандемії COVID-19, і про роль онлайн-заходів, що відбувалися і під час карантину, і під час адаптивного карантину. І хочемо також почути вашу думку з цього приводу, яким чином ви організовували роботу у вашій бібліотеці під час карантину? Я хотів наголосити, що, звісно, жоден онлайн-захід не замінить задоволення живого спілкування. Я думаю, ви це розумієте, і в студію запрошуєте гостей фізично, а не
комунікуєте з ними каналами зв'язку, тому що безпосередньо бачите людину, це, мабуть, біологічна якась потреба. Тому бібліотеки з одного боку робили максимально, що вони могли для того, щоб комунікуватися з читачами, це могли бути поради, обговорення книжок в соціальних мережах, це могли бути виставки онлайн, буктрейлери. Я знаю, що читачі активно через соціальні мережі додавали бібліотеки і обговорювали, що читати на самоізоляції, ділилися якимись порадами. Але найголовніше, що вони намагалися взяти штурмом бібліотеки і хоч якось дайте нам хоч якусь книжечку. І я вперше бачив якісь такі міні-черги до бібліотек, і бібліотеки дуже зраділи, коли нам дозволили хоча б обслуговувати в режимі абонементів. І ми дуже зраділи, коли нам дозволили хоча б обмежено по кількості, але все ж таки проводити офлайн-заходи. А найголовніше, що, знаєте, я розумію, що це цінно, коли ти зустрічаєш. І коли ми втратили задоволення від живого спілкування, багато людей нарешті відчуло, наскільки це важливо. Тому бібліотеки Миколаївщини з одного боку намагалися не втрачати зв'язок з своїми користувачами через соціальні мережі, через там заходи, флешмоби. А з іншого боку, все ж таки, ми робили велику роботу і запитання, щоб нам дозволили все ж таки хоча б обмежено проводити і комунікувати з нашими користувачами. Сьогодні, що в нас є певна невизначеність, ми не знаємо, що буде завтра і як ми будемо обслуговувати там за місяць. Ми, я думаю, до останнього намагатися все ж таки поєднувати офлайн формат звичайної роботи і використовувати нові технології для того, щоб все ж таки оцей зв'язок читач-бібліотека, він залишався, ну, хоча б і на відстані. Дякую вам, пане Костянтине. Шановні друзі, ви слухали коментар директора науково-педагогічної бібліотеки Миколаєва і голови обласної бібліотечної асоціації пана Костянтина Картузова. Пан Костянтин розповів про особливості роботи працівників бібліотек під час пандемії COVID-19. Щодо онлайн-видань, онлайн-книг, чи є можливість у жителів Миколаєва, чи є доступ до таких онлайн-книг? Є певні, звичайно, сайти, де можна книжки онлайн, але важливо, щоб це не порушувалося авторське право, коли користуються. Але все ж таки, ну, оскільки я представляю все ж таки дитячу бібліотеку, то я хочу сказати, що наші діти все ж таки більше люблять книжку почитати, погортати. Є, наприклад, такий розділ на сайті Національної бібліотеки України для дітей, де всі бібліотекарі України озвучують ті чи інші книжки для дітей, і також можна скористатися цим ресурсом. Ну, наприклад, у нас книжки Людмили Якінь-Чижової на сайті можна прочитати. Але все ж таки, звичайно, краще, коли книжка є. Я ще хочу трошки доповнити Костянтина Миколаївича, коли ми також, ну, форма роботи така, у нас є дуже цікавий гурток, називається «Хобі йти», це діти майструють, бібліотекарі навчають майструвати за допомогою книг. Але коли прийшов карантин, то наша бібліотека Лілія Івана Янковська, вона записала більше 10 майстер-класів, саме також використовуючи книги, і з великим задоволенням діти продивлялися їх, робили свої, ну, з бумаги, із різних матеріалів, поробки різні. Тобто це також можна використовувати. Але, звичайно, я згодна, що коли спілкуєшся безпосередньо з дітьми, з читачами, це дуже цікаво. І стосовно обговорення книг в мережі, ну, наприклад, на відділі обслуговування дошкільників 1-4 класів в Вайбері була створена група з батьками, з дітьми,
ті, що беруть, і також вони обговорювали друг другу, рекомендували книжки, обговорювали, читали книжки також. Так, і я знаю, Ірина Олександрівна, що одним із напрямків вашої роботи є популяризація краєзнавчої літератури. Яким чином чи поповнювалися бібліотечні фонди книгами на краєзнавчу тематику в період пандемії? Чи була криза книговидання? Про це також розкажіть. Чи була можливість видавати книги? Ну, дело в том, что в этом году достаточно урожайный год в издательстве, и уже за этих прошедших полгода, там 9 месяцев, мы издали порядка 15 книг, они уже есть в библиотеках. Я должна отметить, что те библиотеки, например, библиотека имени Лягина, ежегодно не пропускают ни одной книги краеведческого характера. Я должна поблагодарить, потому что у них самая богатая коллекция краеведческих изданий. Поэтому и помимо этого мы готовим сейчас очень много интересных рукописей, и они тоже связаны с краеведением. Об этом чуть-чуть позже. Так, ви зазначили, що 15 книг у цьому році видали, а скільки в минулому році видали? Ні, 25. Ну, у нас ще в роботі. А ми можемо зараз послухати телефонний коментар голови Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників України Віри Іванівни Марущак. Наушники нам одягнути. Віра Іванівна, вітаємо вас. Я також вітаю всіх, хто знаходиться у студії, а також всіх наших радіослухачів. Дуже приємно, тому що з дитячою обласною дитячою бібліотекою письменників зв'язує дуже-дуже багато спільних справ. Я дуже задоволена, що саме Тетяна Анатоліївна очолює цю прекрасну організацію, цю бібліотеку, тому що вона розуміє, наскільки це важливо, щоб діти зустрічалися з письменниками. Минулого року ми разом проїхалися областю, побували в дуже багатьох місцях, в районних центрах, де з великим задоволенням нас зустрічали. Книга – найбільший скарб, і це ми не повинні забувати. А до книги долучаються не тільки до книги, а й до творчості долучаються наші діти. Проводить обласна бібліотека для дітей, проводить обласні конкурси. Це «Лідер читання 2020», «Творчі канікули 2020». Я була експертом, а також експертом була наша письменниця Людмила Чижова. Ми разом оцінювали ці роботи, які написали діти. Це дуже приємно, тому що серед цих дітей ми вже бачимо таких творчих, з якими можна працювати, яким можна надавати вже більш ширшу аудиторію і онлайн, і, можливо, навіть спілкування ровесника з ровесником. Окрім цього, ми обговорювали питання про те, щоб в цій бібліотеці відкрити студії літературні, щоб приходили дітки, щоб професійні письменники могли надавати їм допомогу, протягувати свою руку допомоги. Вітаючи моїх колег з святом, хочу сказати, ви наші дорогі, ви несете світло знань, знайомите з літературними шедеврами, ви справжні осередки культури, тепло і щедрість ваших сердець просто неоціненні. Цінуємо і прихиляємось перед книгою, адже без книжки неможливо навіть собі уявити будь-якої людини, і ми не можемо собі уявити наше майбутнє. Майбутнє наших дітей, які повинні читати для того, щоб створювати наше майбутнє.
Дякуємо, Юрію Іванівно. Шановні друзі, ви слухали коментар голови Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників України Віри Марущак. Віра Іванівна розповіла, зокрема, про напрямки співпраці миколаївських письменників та бібліотекарів. А сьогодні гостями нашої студії є директорка Миколаївської обласної бібліотеки для дітей імені Лягіна пані Тетяна Жайворонок і видавчиня, ініціаторка розробки комплексної міської програми Миколаєва із підтримки книговидання Ірина Олександрівна Гудим. Цю програму ми присвятили Всеукраїнському дню бібліотек, який святкуватимемо завтра, 30 вересня. І, зокрема, у цій програмі гості нашої студії говорять про роль роботи працівників бібліотек для суспільства і про те, яким чином змінилася робота і працівників бібліотек, і відвідувачів, яким чином змінилися умови відвідувачів бібліотек у зв'язку із пандемією COVID-19. Тетяна Анатоліївна, я знаю, що Віра Іванівна Марущак була, і також і Костянтин Картузов, який говорив попередній коментар, вони були членами журі обласних конкурсів, які ви організовували. Ось ви можете ще додати про співпрацю з письменниками? Звичайно. Я хочу сказати, що досить багато ми конкурсів проводимо серед читачів нашої бібліотеки і обласних конкурсів. У нас тільки в цьому році в онлайн-форматі пройшли 3 обласні тури всеукраїнських конкурсів, які організовує наша Національна бібліотека України для дітей. Це «Лідер читання», це «Творчі канікули». І ми залучаємо до журі членів спілки письменників Віри Іванівну Марущак, Людмилу Якіну Чижову. Ми залучаємо колег в особі Константина Миколаївича, Наталі Вікторовні Семіліт. Ми залучаємо і нашу обласну просвіту Олександра Мачулу також. Вони в журі часто беруть участь цих конкурсів. Тому я думаю, що наші такі журі поважні і визначають переможців дуже прискіпливо. Роботу переможців надсилаємо в Національну бібліотеку. Ми ще не знаємо підсумків по Україні, бо тільки закінчились ці 3 конкурси, чекаємо результатів. Я хочу сказати, що діти, особливо діти з районів, сільської місцевості, задоволенням беруть участь в цих конкурсах. От влітку був такий, як челендж, також «Веселе літо» на карантині, літні читання. І дійсно хотілося б, я хочу все-таки повернутися до формування фондів, до книжок, дійсно хотілося б, щоб в наших бібліотеках, не тільки в нашій обласній, а в усіх бібліотеках районних і сільських було більше і більше книжок для дітей. Ну, ми як обласна бібліотека дійсно відслідковуємо і купуємо, намагаємося купувати всі книжки і наших авторів місцевих, і краєзнавчої тематики. Ті, що видаються в місті Миколаєві, ну, більше в Миколаєві. Але наші райони бібліотеки не мають такої можливості практично, ну, більш-менш, тому що немає коштів. Не дивлячись на те, що в цьому році карантин і пандемія, ми купуємо книжки стосовно планів, стосовно тих коштів, які нам виділила обласна рада, обласна адміністрація. Ми навесні провели, ми купуємо книжки через систему Прозоро, через торги. Навесні купували книжки. От зараз плануємо в жовтні місяці купити книжки для наших читачів цікаві і в тому числі краєзнавчі. Ірина Олександрівна, от ви є ініціаторкою розробки програм підтримки книговидання і на рівні області, і на рівні міста. Розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація? І що потрібно зробити, щоб представники влади більше звертали увагу на підтримку книговидання? Зокрема, в районах, от як сказала Тетяна Анатоліївна, де більша потреба? Дуже сильно змінилася ситуація в області, в районах. Організація сільські бібліотеки в більшості своїм перестали существувати, ОТГ. Вот. І здесь закупка і содержання бібліотек ложиться на ОТГ. И вот для того, чтобы поддержать их, мы с Натальей Викторовной Ткаченко в юношеской библиотеке, у нас была такая идея собрать легенды
історії рідного краю. Ми зібрали дуже велику колекцію цих робіт. І зараз ця книга, ми її створюємо, вона зараз в роботі, розглядається. Але нам допомагали всі ОТГ, нам допомагали бібліотекарі, в основному районних бібліотек. І це дуже важливо. І, звісно, не так много средств сейчас, они урезаны. Мы реально понимаем ситуацию, которая происходит с финансами, а тем более библиотеки у нас, ну, в общем-то, и культура вся, она вот по остаточному принципу. Поэтому Дякуємо, Ірино Олександрівно. Шановні друзі, гостями студії сьогодні були видавчиня Ірина Гудим і директорка Миколаївської обласної бібліотеки для дітей імені Лягіна Тетяна Жайвернук. Говорили у цій програмі про особливі роботи працівників бібліотек під час пандемії COVID-19. Час програми добіг кінця. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».